Пане Іване, дивіться, давайте поговоримо ось про що. І правда, у нас є гроші. Пане Валерію, прошу, зараз продовжимо далі. Пане Іване, давайте поговоримо ось про що. І правда, у нас і зонування вже вводили. І у нас був перший такий серйозний локдаун, після чого розповоримо потім про проблеми. Що повністю закрились, не всі змогли відновитися. Давайте зараз поговоримо про те, наскільки раціонально вводити карантин вихідного дня і що і справді робити з тестуванням, тому що люди роблять в своїй більшості коштом приватним, а це гроші не малі. Десь за 800 можна зробити гривень, десь навіть за 2000 можна зробити, да, такий пелер. І ось Максим Степанов, він сам сказав, це його слова, що кожен четвертий, п'ятий ПЛР-тест, зроблений в Україні, з приватної лабораторії. Тобто це означає, що держава неефективна сьогодні в цьому питанні, чи як? Давайте я буду давати оцінки всім нашим експертам. І від імені українського від експертів Українського медичного клубу хочу сказати, що, на жаль, тих ефектів, які б ми хотіли отримати від карантину вихідного дня, ми, на жаль, не отримаємо. Це перше. Говорю навіть про економічну сторону цього питання, чому ті люди, які працюють в вихідні дні, мають бути якісь гіршими, ніж ті, що працюють в понеділок і п'ятницю. Їм держава щось відшкодує за це, якщо ні. До побачення, ніяких карантинів. Це перше. По-друге, карантин вихідного дня – це чергове замилювання суспільної думки і відволікання від більших проблем в системі охорони здоров'я, в забезпеченні лікування на первинній, вторинній і іншій ланці. На сьогодні бачимо, що 30-40% наших пацієнтів, які в лікарнях, вони могли лікуватися на первинній ланці. А це шалені гроші. Сьогодні я чув такі ідеї від уряду, що давайте хтось буде збирати гроші, чеки, і ходити в соціальні заклади. Набагато простіше використати систему «Доступні ліки», де лікар виписує електронний рецепт, і безкоштовно або з доплатою цей коронавірусний пакет можна Національною службою визначити. А що тоді, нічого не робити? В нинішній момент треба звернути увагу на наш український медичний бізнес і його максимально підтримати. Я хочу до ефіру, я сказав, що сьогодні у нас в Україні завод «Фармака» отримав прекваліфікацію ВОЗ на дексаметазон. Це значить, що нашу фармацевтичну галузь визнали. Плюс у нас є можливість зекономити десятки тисяч гривень для того, щоб зрізати оці піки захворювань під час того, як там 7, 11, 14 день. Тіновий шторм, коли збільшується запалення. У нас є такі препарати, які зараз називаються хвильорізом, які виробляються в Україні, які коштують в десятки разів дешевше, які треба запроваджувати. І ми, як експерти Українського медичного клубу, пишемо листи, це до вас слова, до робочих груп, до міністра охорони здоров'я, для того, щоб це використовувати. І так, дійсно, на жаль, те, що ми говоримо про тестування, і провалено воно тому, що не тільки мало роблять тестувань, тому що не обмежують тих людей, які живуть. Якщо одна людина в родині захворіла, як мінімум неодмінно треба протестувати всю родину. Контакти. І контакти. І треба їм зробити, щоб вони були в обсервації чи самоізоляції. Але якщо держава свідома, то вона людині каже: шановний, посиди, будь ласка, ми тобі мінімум там 500 гривень, 1000 гривень заплатимо. Куди не бігав, нічим не торгував, нічого не продавав. І це буде набагато ефективніше, і ті гроші в ковідному фонді є. Давайте будемо розумними. Підтримуємо свого. Ніхто не зробив зараз ф'ючерсні закупівлі, ніхто не зробив запаси виробів медичного призначення, ліків. І про це треба говорити. Наступне питання. Знаєте, скільки отримують сьогодні в Києві з київськими мерськими доплатами лікарі, які працюють в ковідних відділеннях? Це принципово важливо, скільки? 15, 17, 18 тисяч. Це люди, які не виходять з цих відділень. А первинна ланка взагалі винесена з цього питання, тому що кажуть, що сімейні лікарі, вони ж взагалі не бачать тих коронавірусних пацієнтів. А насправді на сімейного лікаря припадає 90-80% того навантаження. І якщо б ми розробили ефективні, якісні протоколи для легкого, середнього, наші українські продукти, то у нас було набагато ефективніше і простіше. І а ми от з такими ініціативами ваша медична спільнота зверталася до МОЗу? Обов'язково ми зверталися, і дуже багато медичних ініціатив було зреалізовано. Наприклад, внесені певні групи
до державних закупівель. Але, розумієте, це ж має бути системно. Досі всі говорять про коронавірусну хворобу і про лікування цих пацієнтів. А давайте не будемо забувати, об'єктивно, в нашій країні люди гинуть більше, десятки, сотні разів від інсультів, інфарктів, від онкологічної патології. І зараз ось ми робимо якісь такі моменти, десь забираємо ліжка у тих людей, які могли би отримати допомогу. Багато будуть перенесені, поговоримо вже про те, про карантини без адекватного тестування, без стандартів лікування, без державної політики в охороні здоров'я, без підтримки, хочу сказати, національного виробника медичної техніки, не принесуть такого ефекту. Ну, не дав же оцей масовий локдаун. Але нічого не робити, тоді будемо критикувати МОЗ, що вони нічого не роблять, розумієте? Я а коли вони намагаються щось зробити? Я мінімум сказав декілька речей. Хочете вводити карантин вихідного дня? Будь ласка, платіть гроші. Хочете, щоб лікувалися на первинці? Платіть лікарям ковідний пакет. Хочете, щоб люди не ходили за рецептами? Будь ласка, ідіть і робіть систему електронних медичних закупівель. Хочете, щоб люди виживали, використовуйте наші національні